Доброго дня! Вітаю вас на четвертому нашому вебінарі, який буде стосуватися контенту документів. Залогуємося в програму Mozebook і починаємо навчання наше. Для того, щоб показати вам можливості пошуку в програмі Mozebook, давайте відкриємо простий зошит з довільним дизайном. І подивимося, що нам пропонує по пошуку сама програма. Загалом пошук програми організований в двох місцях. Ви можете відкрити медіабібліотеку і здійснювати пошук серед тих матеріалів, які в ній містяться. Або ж по кліку на іконку «Знайти» ви можете обирати собі той пошук, який відповідає більше вашим потребам. Наприклад, ви можете запустити інтелектуальний пошук. Ось відкрилося вікно інтелектуального пошуку. Тепер ми можемо ввести наше ключове слово «слон», щоб подивитися, де саме в програмі воно зустрічається. Нам пропонується зразу здійснити пошук в інтернеті, відео, пошук, здійснити пошук зображення чи публікація. А також дані результати, що знайдені всередині програми. Це є галерея слон, це може бути якась інша галерея берег слонової кістки, тобто прапор. Ну і так далі. Тобто завжди тут будуть ці місця відмічені, де ми знайшли оце додаткове, вірніше, наше ключове слово. Окрім інтелектуального пошуку, ми можемо викликати пошук динамічних екстра. Це динамічне екстра працює не тоді, коли у вас є певний текст, і програма може проаналізувати його для виявлення ключових слів. Коли вона виявляє ключові слова вашого документу, вона запропонує вам співпадіння цих ключових слів у своїх матеріалах. Це може бути відео, це може бути картинки, можуть бути 3D-сцени. Наразі зараз в мене ключових слів нема, відповідно, мені видається довільний список. Я можу ввести тут ключове слово «слон». І зараз програма мені відсортує ті рекомендовані екстра, які стосуються саме ключового слова «слон». Ви бачите, що тут є доволі таки різноманітні. Тут ми бачимо мамонта і синій кит. Напевно, це порівняння розмірів. Також є Акрополь, де, можливо, застосовували слони. Тобто, це не обов'язково буде пошук в назві, це буде пошук всередині цього тексту, цих 3D-сцен чи відеороликів. Також є можливість шукати в інтернеті пошук зображень, відео чи PDF. Відповідно, цей пошук буде здійснюватися в вбудованому браузері програми Mozebook. Давайте спробуємо. Ось у нас відкрилося зразу вікно вбудованого браузера, і тут ми можемо ввести собі ключове слово, яке ми шукаємо. Це звичайний браузер, тобто ви можете перемикати як на режим статей чи зображення всередині самого вікна, тобто це на сайті Google, ви можете сортувати по цьому слову, яка у вас має бути видача, тобто чи ви шукаєте зображення чи відео. З цього ж вікна ви можете зразу вставляти собі це відео чи картинки зразу ж у зошит. Вставка відбувається легенько, це перетягування, і ви швидко можете наповнити собі зошит, наприклад, тим контентом, який вам потрібен, не задумуючись, як правильно зберегти цю картинку, чи як скачати відео з YouTube. Закриваємо вікно, дивимося далі. Пошук зображень. Це вже
перемикається оцей браузер на пошук тільки виключно зображень. Тобто, запам'ятайте, будь ласка, що оця секція інтернету, вона буде використовувати можливості вбудованого браузера для пошуку цього контенту, який ви обрали. Наступний блок пошуку призначений для того, щоб шукати вже в медіабібліотеці. Коли ми його клікаємо, зараз зразу ж завантажується в нас сторінка, верніше вікно медіабібліотеки, в якому ми можемо вводити наші ключові слова. Давайте спробуємо ввести наше ключове слово «слон» і подивимося, що саме нам знайде медіабібліотека. Ви бачите, що тут стоїть значок суми, тобто все. І в такому режимі медіабібліотека видасть весь контент, незалежно від типу, а який містить оце ключове слово. Ви бачите тут значки 3D-сцени, значок «відео». Тобто в цьому контенті десь є, використовується слово «слон». Додатково ви можете також шукати зошити з цим ключовим словом. Ви відкриваєте медіабібліотеку і зразу ж на закладці «зошити» ви можете ввести тут ключове слово, щоб відфільтрувати, чи є такий результат. На жаль, жодного зошита з слонами наразі немає в системі. Окрім цих видів пошуку, ви також можете шукати певні ключові слова в публікації. Для цього вам потрібно вибрати пункт пошуку публікації. І у цьому віконечку ви можете ввести ключове слово, яке буде шукатися тільки в цьому зошиті, який у вас відкритий. Це корисно, коли ви, наприклад, працюєте з книжкою і вам потрібно знайти якийсь термін в книжці, ви не пам'ятаєте, на якій він сторінці, ви можете швиденько його знайти. Давайте спробуємо здійснити пошук по якійсь книжці. Для цього ми відкриємо книжку. Книжку. Напевно, з тих, що в нас є вже українських, прийдемо на наші... на нашу закладочку. Так, от є фізика чи біологія. Напевно, біологія. Відкриваємо її. Тепер спробуємо знайти щось всередині цієї публікації. Оскільки це книжка по біології, я бачу скелет. Давайте наберемо ключове слово «скелет». Ось, бачите, в мене в контексті є вже ключове слово «скелет». Я можу також подивитися всі місця, де зустрічається це слово. Тобто мені буде дано сторінку і частину фрази, де зустрічається слово «скелет». Я можу рухатися по тим сторінкам, переглядаючи кожне співпадіння цього ключового слова і вже там переглядати, чи це потрібний мені матеріал чи ні. Окрім цієї кнопочки «Пошук», пошук також здійснюється і у медіабібліотеці. Для цього ми відкриваємо зараз медіабібліотеку і познайомимося з нею поближче. Дивіться, що в нас є. Перша закладка в нас є «Дисципліни». Тобто ми можемо сортувати собі матеріали, які ми визначаємо, за дисципліною. Наприклад, виберемо фізику і шукаємо 3D-сцени по фізиці. Ми за дисципліною вказали тип і зразу ж отримали результат тих 3D-сцен, які відносяться до дисципліни. Звичайно, додатково ви можете також вводити ключові слова або вибирати собі фільтри, джерела, які саме контент ви шукаєте. Окрім пошуку по дисципліні, медіатека дає можливість шукати вам за типом контенту і за джерелом контенту. Давайте розглянемо ці випадки. Для того, щоб переключитися на пошук певного типу екстра, нам потрібно клікнути на цю кнопочку і обрати цей тип, який ми шукаємо.
Тут у нас є зображення, відео, аудіо, 3D-сцени, можливо, презентація, завдання чи мапи. Ви самі дивитеся, в залежності від свого пошуку, що саме вам потрібно для зошита. Давайте спробуємо пошукати зображення. Тепер ви можете визначити джерело, де саме ви будете шукати. Вікно Mozabook дає можливість перемикатися між джерелами, зразу ж не виходячи з нього, з цього вікна. Першим джерелом є завжди інтернет. Ви можете здійснювати пошук, подібний до того, як ви робили в браузері. Ви можете тут, наприклад, набрати собі ключове слово «слон» і отримати результат з інтернету картинок саме «слон». Чому саме картинок? Бо ми вибрали тип екстра зображення. Ви можете змінити, звичайно, джерело. Наступним джерелом є набір картинок з самої системи Mozaweb. У нас тут менше слоників. Також ви можете вибрати джерелом свій аккаунт. Пам'ятаєте, що ми, коли розглядали кабінет користувача на сайті Mozaweb, ми дивилися, що можна завантажувати собі якісь матеріали безпосередньо з сайту в хмару цієї програми. Саме коли відбувається таке завантаження, воно додається в ваш аккаунт, і ви на цьому вікні можете бачити ці матеріали, які ви додали собі. Тобто це зручно з того плану, що ви можете, наприклад, без доступу до самої програми Mozabook залогуватися на сайті на іншому комп'ютері, наприклад, додати сюди в свій аккаунт в хмару якісь матеріали, це можуть бути зошити, відео чи картинки. А потім, коли прийдете вже на цей комп'ютер, де вас встановлена програма Mozabook, швидко відкрити і отримати доступ до цих матеріалів. Окрім пошуку в аккаунті, ви можете шукати матеріали в себе на комп'ютері. Для цього нам треба перемкнутися на комп'ютер і обрати саме, де будуть шукатися ці матеріали. Ви можете шукати на локальному диску, наприклад, заходячи в потрібну папочку. Також ви можете обрати вже збережені папочки, які є прописані в самій системі. Це робочий стіл, документи або збережені зображення. Якщо б ви підключили сюди якийсь USB або інакший жорсткий диск, відповідно, в цьому списку він би був доступний. Давайте спробуємо зробити, знайти на USB драйві. Зараз я підключу USB. Тепер дивимося, в мене з'явилося в списку знімний диск. Тепер я можу вже дивитися собі в папочках знімного диску, буду шукатися картинки, які я міг там зберегти, які я можу захотіти вставити собі у зошит. Окрім пошуку на комп'ютері, система також запам'ятовує історію тих матеріалів, які ви шукали. Історія 100, оця іконочка, дозволяє вам переглянути матеріали, які ви шукали. І ви можете побачити, що ви вставляли вже колись в свої зошити, і повторно використати цю вставку для цього зошита. Окрім історії, також є корисний розділ джерела, це вибране. Ви можете собі додавати певні якісь матеріали у вибране, а потім знаходити їх у цьому списку. Давайте знайдемо якийсь матеріал, який нас цікавить. Так, я відкрию цей матеріал у вигляді вікна. Тепер за допомогою іконки вставки, це універсальна кнопка, яка зберігає ваш оцей контент відкритий на сторінку зошита. Я її натискаю і тепер вибираю у вибране. Тобто я додаю цю картинку, яку знайшов в інтернеті, собі у список вибраного. Давайте подивимося, чи воно туди додалося. Так,
У нас є слон вибраний, тобто ми можемо вже використовувати це все в іншому зошиті, поки не видалимо цю картинку з вибраного. Окрім пошуку серед картинок, можливо, вам знадобиться галерея простих зображень. Вона відкривається в нас по лінку «Галерея» в вікні медіатеки. І тут зібрані самою компанією Мозаїк певні якісь простенькі зображення, якими ви можете збагатити свої уроки. Наприклад, давайте подивимося, є зображення доміно, чи можемо пошукати по біології якісь прості зображення динозаврів. Ці картинки ви також можете використовувати для збагачення свого зошита, і вони завжди доступні будуть у вас у цій медіатеці. Окрім перемикання джерел, ви в медіатеці також можете собі налаштовувати, як буде вставлятися оце знайдений контент. Коли ми клікаємо на ось цю кнопочку, ми можемо обрати, як саме буде вставлятися на сторінку зошит це зображення. З одної сторони, ви можете вибрати, щоб зображення було вставлено як зображення. Давайте спробуємо. Я вставив зображення. З іншого боку, ви можете вибрати, наприклад, вставку цього зображення як велику іконку. Подивимося на різницю. Воно ніби зменшене це зображення. При кліку на це зображення в мене відкриється повноцінне вікно з оригінальним розміром цього зображення. Також я можу вставити цю картинку як маленьку іконку, яка взагалі приховає цей образ і буде стандартною іконкою контенту картинки. Ви можете сортувати собі видачу оцього медіабібліотеки, змінюючи її стиль. Для цього є верхні кнопочки, які можуть вам більше показати, наприклад, це вже зменшені копії картинок з підписами, або ж у вигляді списку, коли вони зовсім маленькі. Це зручно, коли ви шукаєте серед великих списків і вам потрібно зразу побачити все те, що вам видається. Для іншого контенту, окрім картинок, є інакші методи вставки в зошит. Наприклад, ми знайдемо зараз якесь відео. І спробуємо його вставити. Ви бачите, що у нас, окрім маленької великої іконки із зображення, додалося інтерактивне вікно. Як воно працює? Давайте створимо ще одну сторіночку пусту і спробуємо вставити це відео у вигляді інтерактивного вікна. Перемкнулися. Вставляємо це відео. Воно буде вставлено як плеєр, тобто ви зразу ж можете запустити його, клікнувши на кнопочку Play, або прокручувати собі до того моменту, який вам потрібно. Тобто вже економиться час, не завантажується окреме вікно цього відео, а зразу з сторінки відбувається програвання. Окрім відео, є також в медіатеці і підбірка музикальних файлів. Ми можемо переключитися на перегляд тип екстра аудіо. Відповідно, можемо переглянути, які в нас є файли для того, щоб ми могли вставляти їх собі в зошит. Вибираємо собі якоюсь великою іконочкою. Тепер давайте спробуємо вставити цей файл іконкою на сторінку зошита. Дивимось. Спробуємо його програти. Звук зараз вимкнений. Так, звук є. Відповідно, ми можемо таким чином робити собі якийсь або музикальний супровід уроку, або ж просто на уроці музики приклади якихось творів, які нам потрібно прослухати чи показати учням. Так само можна вставляти музикальний файл як інтерактивне вікно. Давайте спробуємо це зробити.
перемкнемося в режим вставки як інтерактивне. І вставимо цей же самий звуковий файл у вигляді інтерактивного вікна. Ви бачите, що це ніби інтерфейс плеєра, який дозволяє зразу програвати вам цей файл. При натисканні зразу йде програвання. Я думаю, достатньо, щоб побачити, що цей файл програється. Ви можете додатково собі сортувати знайдені результат за якоюсь тематикою. Це буде схоже так само, як ми робили на дисциплінах, тільки з зворотнього боку. І можете вставляти додаткові фільтри саме по цій тематиці. Тобто зараз я шукаю 3D з джерела MozaWeb, все, що стосується географії, і який містить додаткові завдання. В самій 3D-сцені є додаткові завдання. Я можу легко вставити собі це 3D для того, щоб потім відкрити під час уроку. Медіабібліотеку, саме вікно, ви можете припасувати собі з лівого боку екрану або ж з правого. Це зекономить трошки місце, дасть вам більше простору для того, щоб ви могли вибрати, куди саме ви вставляєте. Окрім медіабібліотеки, ви можете також відкрити бібліотеку інструментів. Я нагадую, що вона відкривається за іконкою молоточка. І ми бачимо в ній всі інструменти, котрі є в програмі і котрі ви можете використовувати на своїх уроках. Інструменти, вікно інструментів також поділяється на дві частини. Це є інструменти і є ігри. Ігри, звичайно, передбачають, що це буде молодша шкільна група, тобто діти перших там третіх класів. Ігри самі зроблені так, щоб розвивати якісь певні навички або тренувати якісь вміння. Інструменти вони вже розраховані на більш доросліших, оскільки вони дозволяють вам робити якісь задачі, це, наприклад, по фізиці, по математиці, і в цих інструментах можна проводити окремий урок для того, щоб показати ті чи інші аспекти вашого питання. Додатково ви можете перемикатися це вікно в інший режим пошуку. Наприклад, ви будете мати при кліку на цю іконочку список, який буде містити іконки і маленькі назви. Це зручніше, оскільки вам на екран поміщається більше цих інструментів, відбувається швидше пошук. Також ви можете відсортувати собі ці інструменти, які відносяться до певної якоїсь тематики чи до класу. Оці самі фігурки означають, що ви можете шукати все для початкової школи або ж для середньої школи. Тобто певні якісь інструменти зразу зникають з цього списку. Додатково ви можете відкрити собі з цієї бібліотеки інші вікна, де ви можете шукати контент. При відкритті книжки чи зошита ми зразу можемо перейти на список наших книжок або зошитів. І вже тут здійснювати якийсь пошук чи відкриття цього зошита. Вставка ігор чи інструментів відбувається так само, як вставка ваших роликів в зошит. Тобто ви перетягуєте цей інструмент собі на сторіночку і далі вже починаєте з ним працювати. Тобто деякі інструменти вимагають додаткових налаштувань для того, щоб вони працювали коректно. Тобто наразі тут треба внести запитання і якісь відповіді. Самими інструментами ми будемо працювати в другій частині нашої серії вебінарів. Наразі ми давайте спробуємо здійснити якийсь пошук, який може бути потрібний для уроку. Я відкриваю медіабібліотеку і буду здійснювати пошук всього того, що пов'язано з котом. Ми бачимо, що тільки є одна фотографія MozaWeb кота.
я можу по тому самому ключовому слову здійснити зразу пошук в інтернеті. Можу пошукати це в аккаунті. Наразі немає нічого в аккаунті. Давайте спробуємо додати з кабінету користувача якусь інформацію про кота, щоб ми могли знайти її в бібліотеці. Для цього я переключуся в браузер на комп'ютері, зайду на сайт MozaWeb і увійду в свій кабінет користувача. Вхід відбувся. Дивлюся мої завантаження. Давайте спробуємо зробити нове завантаження, щоб воно додалося в хмару. При натисканні кнопки «Нове» мені пропонується завантажити нову колекцію якихось файлів або завантажити новий елемент. Я можу натиснути елемент і тепер мені потрібно перетягнути цей файл сюди, для того, щоб він попав нам в медіатеку. Я собі зберіг файл з кота на робочому столі. Зараз ми спробуємо до нього добратися. Є в мене кіт. Я перетягую його у це вікно. Ось бачите, що в мене завантажилось файл. Я показала 100%. Я напишу йому назву «кіт». Спосіб обміну беру, що це тільки для мене. Ключове слово також «кіт». Тематику клас я не обираю, оскільки це зображення тестове. Тепер тисну «Зберегти». Тимся. В моїх завантаженнях з'явилася картинка з котом. Тепер перейдемо назад до нашої програми MozaBook. Відкриваємо в програмі MozaBook зображення і шукаємо в себе в аккаунті. Через певний час ця картинка додана вже в мій аккаунт, відповідно вже є видимою з медіабібліотеки. Тепер я можу вставляти її собі у зошит. Наприклад, у вигляді зображення. Давайте спробуємо у вигляді зображення. Ось. Ось так працює імпорт якогось контенту через мій аккаунт. Тепер давайте нагадаємо собі, які в нас є іконки і де ми можемо конфігурувати їхній вигляд. Ви як бачили, що в медіабібліотеці я можу собі вибирати тип іконки, під якою вона буде вставлена. Окрім цього, в налаштуваннях програми є можливість собі змінювати саме вигляд цих іконок. В розділі налаштування дисплей ви можете міняти розмір іконок, збільшуючи чи зменшуючи їхній масштаб. Також в цьому розділі ви можете собі міняти стиль цих іконок. Наприклад, ви можете поміняти на більш сучасніший. Ви побачили, що в мене зразу ж помінялася іконка на сторінці зошиту. Або ж додати позначку до іконки, якщо вона містить якийсь опис. Давайте вимкнемо цю опцію. Спробуємо додати іконку якогось відео, яке має підпис. Так, спробуємо додати його сюди, на сторіночку. Подивимося, як воно у нас додається великою іконкою. Ось бачите, як виглядає іконочка з підписом. Це наразі всі налаштування, що ви можете робити собі з іконками і відповідно конфігурувати їх так, як вам потрібно, щоб це було показано в вашому зошиті чи книжці. Окрім того, що ви можете вставляти собі якісь іконки чи матеріали з бібліотеки чи з мережі інтернет, ви також можете робити на сторінці свого зошиту закладку на сайт. Давайте спробуємо це зробити. Натискаємо кнопочку вставки
і вставимо веб-посилання на якийсь сайт, який нам потрібен буде для того, щоб ми відкрили його під час уроку. Коли я натискаю на це посилання, в мене є можливість ввести назву цього посилання. Давайте спробуємо так ввести. Тут я вводжу адресу. Ключові слова мені не потрібні. Ставимо галочку, щоб відкрити у вкладці браузера. І також ми можемо обрати собі тип іконки зображення, як воно буде представлено на нашому зошиті. Давайте, нехай воно буде зображенням. Клікаємо ОК. І тепер ми бачимо, що в нас є іконочка, при кліку на яку ми можемо відкрити зразу браузер в програмі. Це корисно, коли на уроці вам потрібно звернутися до якогось сайту, і його адреса доволі таки велика. Таким чином підготовлена закладка на цей браузер дозволить вам швидко відкрити його, не перенабираючи оцю адресу і не шукаючи її в інтернеті. Окрім пошуку по ключових словах в медіабібліотеці, ви можете здійснювати також візуальний пошук по зображенням. Цей пошук він дійсний для відео та 3D-сцен. Коли ми клікаємо на іконочку медіатеки, ми бачимо, що біля пунктів відео та 3D-сцена є додаткові іконочки-квадратики. Якщо ми клікаємо по іконочці квадратику біля відео, ми зразу будемо бачити відеобібліотеку у вигляді картинок. Це така відеостіна, яка дозволяє нам переглядати зображення цих відео і також додатково сортувати їх по певній якійсь тематиці. З цієї стіни ви можете включити відображення якогось ролику. Ось бачите, я натиснув, зразу почалося відображення цього ролику, і буде запущено показ цього ролику вже у цьому вікні. Також ви можете зразу ж шукати з цього вікна релевантний зміст. Тобто, що підходить до цього ролику, які ще відео можуть бути пов'язані з цим роликом. Для цього вам потрібно натиснути на цей ланцюжок, і ви отримаєте список з відео, котрі пов'язані з тим, що ви дивитесь. При кліку на відеобібліотеку ви повертаєтеся до відеостіни. Таким самим чином можна здійснювати пошук і по 3D. Ми йдемо на кнопочку медіабібліотеки, натискаємо біля 3D-сцен, знову ж таки на цю іконочку квадратику. І отримуємо 3D-меню всіх 3D-сцен, котрі є в програмі. Зараз воно завантажується, оскільки воно підтягує все з інтернету, тобто оновлює. Ось ми отримуємо також подібно до відеостіни стіну з 3D-сценами. Тут також можна сортувати собі за тематикою, тобто зразу прокручувати до тої тематики, яка вас цікавить. При кліку на окреме 3D ми отримуємо певну інформацію про це 3D. В нас тут є перелік мов, на яких можна переглянути це 3D. Наголошую, що ці мови будуть доступні тільки для активаційного коду типу Multilang. В активаційному коді Classroom буде доступна тільки виключно українська мова. Окрім значків мов, у нас тут також є значки, які показують, що є в цій сцені. Телевізор, наприклад, означає, що тут є запис диктора, а інші значки можуть означати наявність, наприклад, опитування чи якихось ігор. Давайте спробуємо подивитися, знайти якийсь. Ось в нас значок ігор є. Тобто ми зразу можемо зорієнтуватися, що цей ролик можна, окрім того, що переглянути його в 3D,
Можна також послухати, як читає диктор начитку. Також в цьому 3D меню є додаткова опція, яка дозволяє вам переглянути пов'язані 3D. Воно включається через кнопочку, така як в вигляді сонечка. Коли ми натискаємо на цю іконочку, у нас завантажується 3D бібліотека. Котра у вигляді отакої схеми зв'язків покаже нам, які є ще дотичні ролики до того чи іншого ролику, який ми обрали. Наприклад, ми можемо подивитися ядерна бомба ролик, та і з ним пов'язано там американські солдати, Друга світова війна, пов'язані видатні астрономи і фізики, лабораторія Марії Кюрі. Якщо ми переключимося на лабораторію Марії Кюрі, ми побачимо, які ролики пов'язані саме з нею. Таким чином ми можемо собі відбирати, планувати кілька 3D сцен для уроку і зразу ж підбирати собі ті, що підходять вам більше по зв'язкам. В цій 3D бібліотеці ви також можете шукати по якомусь ключовому слову і підшукувати якусь назву. Наприклад, давайте пошукаємо скелет, людське тіло. Ми можемо зразу побачити цей ролик зі скелетом. Наразі це всі типи пошуку, які є в нас в програмі Mozabook, якими можете використовуватися для того, щоб наповнювати свої зошити. Якщо у вас будуть питання, прошу задавати їх до цього відео, я буду їх відповідати на них. І дякую вам за увагу. До наступного вебінару.